ви зараз захищаєте Миколаївщину безпосередньо. Яка там ситуація? Тому що з повідомлень, які ми бачимо завдяки вільній журналістиці, то ворог теж гатить по Миколаєву нещадно. Так, да, зараз захищаю Миколаївщину, тому що це по факту південь, це мій дім. Я сам родом з Херсонщини, навчався в Одесі в військовому інституті, а багато років, 10, мабуть, потім служив у Миколаєві безпосередньо, тому південь. Я весь зав'язаний на південь, тому коли почалася війна з Російською Федерацією, деякий час пробув в Києві, але коли побачив, що там дійсно є сили і засоби, які можуть стримати ворога, то був прийняв рішення для себе, що я повинен бути тут і допомагати захищати саме Миколаїв. Ситуація зараз тут напружена. Ворог накоплює війська. З території Крима заходять постійно ешелони, постійна техніка йде по дорогам. І ми розуміємо, що зараз може бути ситуація, коли ворог почне все ж таки. Вже один раз йому зірвали його плани по захопленню півдня України і виходу до Придністров'я. Зараз він може зробити це ще раз. Він забрав сили від київського напрямку і перегруповує їх на Донбас і на південь України. Тому тут питання ще раз, да, повертаючись до того початку розмови, коли ми говорили про інші країни, які все ж таки приймають участь у війні України з Росією. Хотів би сказати, що тут ще зараз, можливо, одну з ролей важливих буде відігравати Молдова, яка не є членом НАТО, і ми розуміємо, якщо Росія прорве тут оборону і, я не знаю, там застосовуючи ядерну зброю або ту заборонену зброю, яку вона застосовує, вийде до Придністров'я, далі її нічого не зупинить, і знову повернути свою сферу впливу і Молдову. Тому зараз є шанс у Молдови підключитися до героїчної оборони України і вирішити свої територіальні питання і заодно допомагати Україні, тому що зараз ця війна, вона стосується кожного, і якщо хто до неї не долучиться, вона їй буде стосуватися вже не просто так, як зараз, а конкретно, хай дивляться кадри з Бучі, з Маріуполя і з інших. По Миколаєву зараз теж при кожного дня ракетні небезпеки обстрілюють, приїжджають і дивляться, що може бути. Тому що якщо це не допомогти, то питання буде смертей цивільних людей, Росія ні перед чим не зупиняється.